алейкум, Хайла Шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Мы продолжаем информационный день. И следующие 3 часа мы будем говорить о самых актуальных новостях, которые появились в информационной повестке дня. Присаживайтесь поудобнее. С вами я, Гульсум Халилова. Поехали. У 95-му квартирі висміяли підпал будинку Гонтаревої. Люди кричать «Сором!». Олігарх Коломойський заявив, що впливає на голову фракції «Слуга народу». Той відповів. Країною пройшлася хвиля гучних звільнень. Уряд провів масштабні кадрові чистки. Гости нашей студии – Володимир Удовиченко, громадский діяч, а также Андрей Полтава, блогер. Витаю вас. Витаю вас. Доброго здоровья. Бывшего заместителя секретаря СНБО Олега Гладковского выпустили из СИЗО под залог. Его адвокат Руслан Волынец сообщил, с решением суда не согласны. Ухвала суду, з якому ми не згодні, але ми її виконали. Застава внесена, всі процедурні документи оформлені. І ви бачили, що Олег Володимирович був звільнений з СИЗО. Будемо далі виконувати інші частини ухвали суду, а саме нам потрібно здати паспорти. Ви чули позицію Олега Володимировича, він абсолютно, і я з нею згоден категорично, вважає, що жодних підстав для притягнення його до кримінальної відповідальності за ті кримінальні правопорушення, які йому інкримінуються, немає. Ну что ж, вы ожидали такого решения? Ну, може, не такого рішення. Чому? Тому що зараз всі рішення приймаються в межах політико-правових рішень. А це певним чином враховується суспільна думка людей. Тому, звісно, що незважаючи на те, що адвокат так говорить, він не правий. І це оптимальне рішення, коли є і застава, і людина до суду буде перебувати на волі. Все останнє – це суд. Я думаю, що рішення оптимальне і іншого не може бути. Але дуже хотілося б, щоб ця справа в правовому полі, вже виключно в правовому полі, була розглянута і поставлена певна крапка. Дуже багато справ, в яких немає оцих крапок, а люди чекають. Вот знаете, я в априори не доверяю каким-либо неофициальным телеграм-каналам, поскольку не знаю их происхождения, но когда задержали Гладковского, телеграм-канал «Легитимный» писал, что вероятнее всего его отпустят. И так как президент Зеленский не доверяет Национальному антикоррупционному бюро, после задела Гладковского возьмется ГПУ. Может ли быть такое? Ну, все може бути, я не беруся вангувати, як то кажуть, це ми побачимо з часом. Відпустили ж його не просто так, а все ж таки під заставу. І ну так, 10 разів менше, що просила сам. Ну, могли просити скільки завгодно, виконали рішення суду, вони ж так і сказали. Справа в тому, що так як Зеленський, пан президент, збирає наради з силовиками і роздає там вказівки, кого треба притягати до відповідальності, як писала в своєму пості Соня Кошкіна, блогер, то не дивно, що зараз, от саме зараз почалися ці, так можна сказати, репресії, тому що 8 місяців до цього пан Гладковський після свого звільнення співпрацював зі слідством, наскільки я розумію, перетинав кордон України 10 разів і повертався спокійно. Нащо було влаштовувати саме зараз цей цирк, як я вважаю, це шоу з цим затриманням, що начебто він хотів втекти, нікуди не збирався тікати, я думаю. І, в принципі, мені здається, просто відволікають увагу людей від тих протестів, які зараз відбуваються проти формули Штайнмайєра, проти тих дій, які відбуваються в Україні, подорожчання і всього іншого, намагаються зараз замилити очі і показати вам знову Свинарчуків. Тобто вони цю тему будуть ще педалювати, я думаю, ще не один рік. Ну, давайте перейдем к не менее интересной теме. В студии «Квартал 95» высмеяли поджог дома бывшей главы Нацбанка Валерии Гонтаревой. Смотрим, как это было. Горіла хата, палала в Лондоні, жінка плакала в Лондоні, жінка плакала. Хата горить, горе час, співпало як. Хата горить, горе час, а в Лондоні Валерія думає на Валерія.
вот генеральный директор национального хора имени Веревки Зиновий Коронеть прокомментировал выступление его коллектива в номере «Квартала». Давайте послушаем, что он сказал. Мені соромно. Мені соромно, тому що це соромно. Я прийшов в якійсь мірі стосовно такого творчого плану, тому червону лінію, певно, яку не потрібно було погоджуватись на це. Такого характеру пісень в колективі не має бути. І більше не буде. Це точно. Навіть це не моє рішення, це і колектив вже розуміє, що такого не буде. Ну и, конечно же, в студии «Квартал 95» уже отреагировали на скандалы и вступились за хор имени Веревки. Я предлагаю послушать цитату. Саме політики, їх дії і наслідки їх дій, які відчувають мільйони українців, дають нам привід для сатири. Ми вдячні хору імені Вірьовки, та нам шкода, що заслужений колектив незаслужено піддається інформаційній атаці. Колектив не брав участі в написанні матеріалу, тому, будь ласка, поважайте його. Ну как, вам зашла такая шуточка? Ну, мені не дуже. Насправді я не вважаю, що це жарт. Я вважаю, що, ну, по-перше, знущання над тим, що в людини згорів будинок або хтось постраждав, це взагалі не вважаю за жарти. Я вважаю, що це певна помста певної людини, певного олігарха, який намагається помститися пані Гонтаревій за Приватбанк, за те, що він був зроблений державним. Вот такой сомнительный, если честно, месть через троллинг. Ну, ви розумієте, дуже багато співпадінь. Те, що її збила машина, потім згорів і будинок і так далі. І постійно намагається на неї тиснути. Я не вважаю, що це жарт. Дуже неприємно, що хор, який утримується за державні кошти, був зараз задіяний, причому за доволі великі кошти, задіяний в цій виставі. Дуже неприємно, якщо вони кажуть, що вони співали те, що їм дали, от я так розумію з цього тексту, ну, завтра вони можуть все, що завгодно, там і співати гімн Росії, да, за наші кошти, все, що завгодно. Тому вважаю, що зараз треба зробити висновки, чи потрібен нам такий хор за державні кошти, який буде співати під дудку 95-го кварталу. Звичайно, той гумор, який 95-й квартал пропагує, він давно вже перестав бути смішним. Ну как, люди в залі сміялися. Ну, люди сміялися. Люди дивіться, мені дуже неприємно, що у нас дуже багато в Україні не українців, а малоросів і хахлів, які сміються з чужого горя, сміються з таких жартів, як, пам'ятаєте, цей чудовий локальний жарт, що якщо роздати беркутівцям ебонітові палички, вони будуть бити мітингувальників на Майдані, то буде вироблятися електроенергія. Вот про шутки мы еще поговорим. Я просто хочу, чтобы мы с вами послушали, как вот данную ситуацию прокомментировала экс-руководитель Национального банка Валерия Гонтарева. Предлагаю ее цитату. Це сором. Насміхатися над людським горем – це неможливо уявити у цивілізованому суспільстві. Щодо цинізму 95-го кварталу сумнівів давно нема, але участь у цьому народного хору – це вже сором для всієї країни. Ну а вот бизнесмен Игорь Коломойский шутку оценил. Далее прямая речь. Браво! Дуже сподобався. З приводу того, що згоріла від сорому. Так не останнє ж майно згоріло, що тільки в неї хата згоріла. А скільки на Донбасі хат згоріло, коли вони будуть жартувати, розмовлятимемо. Владимир, а вы как вы думаете, вот это такой политический буллинг или что это? Так, тут все. Тут все. Але те, що це сьогодні не об'єднує українське суспільство, а роз'єднує, це однозначно. Повністю ми відійшли від принципу доброзичливості в комунікаціях, в розмові один з одним. І ось приклад. Хіба в цих відносинах можна десь знайти порозуміння, об'єднатись навколо тих проблем, які треба вирішувати в Україні? А їх безліч. Сьогодні в Україні немає окремих недоліків. В Україні все не так. І треба навколо цього не так і об'єднатись, а не вести отакі розмови. Це перше. І друге. Дуже хотілося б дожити до держави, яка проголошена в Конституції в статті номер 1.
це правова, Україна правова держава. Щоб пані Гонтарева змогла залишитись і в суді довести свою правоту. І вона, щоб кожен сподівався, що суд буде дійсно справедливим і діяти лише в рамках законів. Не закон для когось, а в рамках закону. Ось цей шлях ми з вами повинні пройти. На превеликий жаль. Але це такі речі, вони розколюють суспільство, вони збуджують його. І в залі можна сміятися. Людей можна переконати і в одному, і в іншому, і є аргументи для того. Але до чого сміх може це і привести? Про общество и к чему это может привести еще поговорим, конечно же. Я хочу дать цитату Министерства культуры Украины, которое уже отреагировало на участие хора имени Веревки в номере «Квартала». Прошу прямую речь заместителя министра культуры Ірини Подоляк. Цікаве гіпотетичне питання. Якщо держава розвернеться з фінансовою підтримкою до джерел нематеріальної культурної спадщини, так сказати, до відтворення і вивчення фольклорних форм, чим зараз займаються, наприклад, Божичі, гуртоправці, Гуляйгород, Древо і багато інших, а паралельно відмовиться від фінансування соцреалістичних проєктів, як от хор Вірьовки, даючи подібним колективам можливість самостійно виміряти свою потрібність глядачу і спроможність, як це роблять зараз інші. Вот что вы поняли с этого заявления? Я з цього зрозумів, що хор Вірьовки хочуть відправити на самоокупність, що якщо вони хочуть виступати в 95-му кварталі, то хай вони там виконують. Это адекватная реакция тому, что произошло? Ну, дивіться, я не хочу, щоб за мої кошти з людей робили бидло. Людей зараз привчають реагувати на гори чужих людей сміхом. Це з цього починається. З цього починається політична розправа. Тому що зараз я вважаю, що Гонтарева намагаються просто розправитися з нею. Завтра Гонтарева, потім ще хтось інший, а потім дійдуть до нас. Ви ж розумієте, що так завжди буває. І невідомо, де вони зупиняться. Тому я не хочу, щоб людей привчали до цього. Тут, вот, знаете, не сколько сама шутка, да, привлечение хора Веревки вызвало такую бурю эмоций. Так. Зачем? Так, і те, що пані заступник міністра говорила, вона хотіла наголосити, причому вона заступник міністра, вона член уряду, але вона наголошує на те, що культура в 2020 році буде фінансуватись по залишковому принципу, як завжди. І ми вам не профінансуємо ніякі теплопостачання, гарячу воду і все останнє. Шукайте грошики самі. Де? От вони шукають самі грошики. Всі знають, що таке 95-й квартал. Це платять, вони йдуть і заробляють. Їх інші речі, вони не на роботі, вони не використовують державний кошт, вони спокійненько, вони мають це право в законі підробляти, от вони підробили. А далі це не тільки хор, а це бібліотеки, які зараз просто повинні бути десь кудись дітись, тому що все сподівається на те, що місцеві бюджети профінансують культуру. Профінансують, тільки не всі і не в повному обсязі, тому що є куди кошти дівати. І в нас сьогодні субвенція по освіті, вона не витримує критики. Субвенція по охороні здоров'я не витримує критики. І все на місцеві бюджети. І тільки ми почали цю децентралізацію, тільки з'явилися суб'єкти спроможні, суб'єкти територіальних громад, і зараз на них всі повноваження делеговані, не делеговані, всі на них. Тому, якщо брати в такому принциповому питанні, то це слід вести іншу розмову. Телеведущий Игорь Кондратюк в эфире АТР объяснил, собственно, популярность шоу «Студия Квартал 95». Давайте послушаем, что он сказал. Країна будується зверху, а не знизу. Значить, все, що відбувається зараз в країні і не відбулося за майже 30 років її незалежності існування, в цьому винні не ті, хто регочуть в залі глядацькій України, а ті, про кого іноді вдало, а в основному невдало жартує квартал, і ті, хто сидять на верхах. Тому, чесно кажучи, я в цьому сенсі сказав би наступне, що якщо не буде недолугих жартів в такій масовій кількості і в таких палацах, то ржати буде особливо нікому. Песня, которая исполнялась хором, называлась «Горела хата и пылала», если я не ошибаюсь. Так что теперь будет с рейтингами, возможно, Веревки?
Повлияет ли это как? Ну, це ми з вами подивимось. Якщо брати суспільство в цілому, то абсолютно нормально люди це будуть Но мы же сприймати, видели, в зале люди так смеялись, да? Почему это происходит? то вони в залі, вони прийшли туди для того, щоб отримати задоволення від гумору. Ну, вони разве це знають, що смішно? вони йдуть на 95-й квартал. І ніхто з них, якби не було наголошено на цій проблемі, і все так би і залишилось би. Тому що люди прийшли, отримали пісню, хіба мало 95-й квартал сміявся над усіма. Для того він і 95-й квартал. Тому в нього і рейтинг такий. Ну, це смішно. Але якщо брати серйозно, ми говорили про етику. Є десь ті червоні лінії, про які ми кажемо. Це вже інше питання. Андрій. Ну, дивіться, в кожного свої критерії гумору. Комусь пальця покажи, він буде сміятися. Хтось любить більш тонкий гумор. Цей гумор добре заходить, тому що він розрахований на людей, які не дуже якби співпереживають іншим людям, не замислюються, про що саме йде мова. Сьогодні ми сміємося над Гонтарем, який згорів будинок, завтра ми будемо сміятися над атовцями, які загинули, післязавтра ми будемо сміятися ще над чимось. Так само, як сміялися, що Україна – це проститутка, яка приймає з усіх сторін. Це жарт 95-го кварталу, здається, десь за кордоном вони жартували. Петр Порошенко в своем телеграм-канале написал, что история с Рамзаном Кадыровым показала, что квартал 95, когда нужно, может извиниться. Вибачатися. Это тот случай или нет? Ну, якщо Гонтарева зараз попросить Кадирова, щоб вибачився Зеленський, то, я думаю, Кадиров позвонить Зеленському і він вибачиться. Ну, подивимося. Україна сьогодні, якщо хтось хоче справжню її назву, абревіатуру «Спляча красуня». У нас все є, спляча красуня. Нам тільки необхідні достатні умови завершити війну і дати старт динамічного, економічного, потужного розвитку, створення сучасних високих технологій, високотехнологічних робочих місць з достойною заробітною платою. Ось де шлях України. А сьогодні вона спляча красуня, не та, про яку так там Ну вот давайте про жартують. не ту и поговорим, потому что бизнесмен Игорь Коломойский рассказал, что имеет влияние на председателя фракции «Слуга народа» Давида Арахамию. Давайте послушаем прямую речь. Арахамия, «Слуги народа», который является главой фракции, заявлял, что вы имеете влияние на народных депутатов и «Слуги народа». Его не любите, потому что на него вы повлиять не можете. Как вы можете? Кого не люблю? Арахамию не Это мой любите. товарищ вообще. Это ближайший наш товарищ. А вы имеете влияние на депутатов? На Арахамию? Ну, на Арахамию. Ну, на депутатов нет, на Арахамию точно имеет. Ну вот сам народный депутат Давид Арахамия отреагировал на слова Коломойского. Прошу прямую речь. Треба було ще сказати «кращий друг», а то не всі можуть повірити. А Дубинського не знає. Що ж, завжди гарне почуття гумору Ігоря Валерійовича Коломойського. Казалось бы, да, взаимно пошутили, окей, все прекрасно, но, как говорят, в каждой шутке есть доля правды. Какова доля правды тут? Ну, я чесно, мене, знаєте, їх ці жарти мало цікавлять. Я имею в виду про влияние на Арахамию и вообще на правящую партию Игоря Коломойского в том числе. Ну, я хотів би більше доповнити свого колегу з приводу того, що створення робочих місць. Зараз в Прилуках зачиняється фабрика, яка виготовляла цукерки. Люди там бастують, а вони під час виборів дали в команді Зеленського, здається, 77% це місто проголосувало. Ось це цікавить. Зараз перекривають дорогу вчителі, яким обіцяли 4 тисячі євро зарплату, а відмінили взагалі фінансування там і 13-ту пенсію, і фінансування, і збільшення зарплат на наступний рік в бюджеті. Ось що цікавить. А ми обговорюємо, хто там, який олігарх пожартував про свого пешку, що він чудово знає, що та вся «Слуга народу», вона всі в нього рука стерчить в одному місці, і він ними керує як хоче. А если не шутка, а если действительно есть влияние, как вы думаете? Лозунги-то деолигархизации. Пані Ольга, а ви що, у вас сумнів якийсь в цьому? У вас якийсь сумнів в цьому? І треба це сприймати так, як воно є. Тому що якщо ми будемо обдурювати один одного, то нічого не вийде знову ж таки. Треба хоч почати говорити правду, хоч один одному. Я хотів би, пана Андрія, додати ті проблеми із вчителями за 3 місяці там заборгованість. Ну там по-різному субвенція, хтось помилився, не ту цифру записав.
А теплопостачальники Харкова 3 місяці заборгованість 100 мільйонів гривень, і вони просто покинули роботу, коли місяць залишився до опалювального сезону. Хто в цьому розбереться? Хто розбереться в заборгованості комунальним підприємствам? Сьогодні знищуються вони. Це перше. Друге, я хочу вам сказати, щоб ми це зрозуміли. Мені відповідь Арахамія сподобався. Молодець. Але саме головне сьогодні не він. Сьогодні вся повнота влади, повністю контрольний пакет влади знаходиться в одному центрі і в одній людині. Так трапилось, так вирішило українське громадянське суспільство. У Володимира Олександровича Зеленського все. Тут крапка, все, вся влада, вся повнота. І коли відносини будувати з Коломойськими, я беру, вибачте, хай простить мене, з маленьких букв, тобто з подібними олігархами, а ми з вами побудували успішно за ці роки класний капіталізм, олігархічний, надмірно паразитичний капіталізм України. І треба трансформуватись до соціальної держави. Як? Так от, я хочу сказати президенту, що він нікому не винний, він це перший повинен зрозуміти. Він отримав від людей, це не Коломойського відсотки, нікого, це його відсотки. Це його відсотки, це демарш проти. Це просто так трапило, що не було за кого, за новенького. От він той новенький став, за нього 73%. І він це повинен зрозуміти. Він нікому не винний. І провести політику. Тепер від нього залежить, як він залишиться в історії. А давайте посмотрим и обсудим некоторые кадровые решения нашей власти. Бывший КВНщик, судья юмористического шоу «Лига смеха» Сергей Сивоха отныне советник секретаря СНБО. Фото своего удостоверения он опубликовал на странице Facebook. Давайте посмотрим. РНБО. Починаю тиждень у новій посаді. Радник секретаря РНБО з питань реінтеграції та відновлення Донбасу. Для мене це велика відповідальність. Планів неймовірна кількість. Попереду багато важкої та важливої роботи. Сподіваюсь на вашу підтримку. Не підведу. Ну, вот как вам такое кадровое решение, да, без какой-либо предвзятости? Что Сивоха будет советовать секретарю СНБО? Я не знаю особисто Сивоха, може в нього є там якась особлива освіта, чи якісь є в нього наукові роботи, чи це треба оцінити, як би розбиратися в цьому. Наскільки я його знаю, він більше шоумен. Якщо ця людина буде нам робити з СНБО шоу і перетворювати це на гумор, тут приходять слова з одного фільму «Пропал дом». Знаєте, от зразу в мене таке виникає. І я не знаю, як буде. Може він і правда справиться і дійсно допоможе людям на окупованих територіях. Але я дуже в цьому сумніваюся. А яким должен бути советник? Я додам, а Бог його знає, яким він повинен бути, але є критерії до певних посад. Є критерії з точки зору професіоналізму. У мене, коли людину підбираємо до влади, то в мене 2 критерії. Перше – людяність, і друге – він повинен мати просту людську совість. Сивоха, а як же компетентність? От все останнє на іншому плані і можу це довести. Саме головне – мати оці речі. Далі компетентність дуже швидко можна здобувати. Але він же не просто несе, він несе думку від суспільних відносин. І він, творча людина, він зміг би це зробити. Але де проблема? Кадрова проблема. У нас і так кадровий голод. Повний. Якщо брати децентралізацію, повний кадровий голод. А ще закон не про люстрації всі ці, зміна оці партійні абревіатури. І все, людей много, поговорити не з ким. Тому він вимушений брати свого, звісно, щоб він тільки був свій. І його не цікавить, що він там буде радий, і він свій. Прем'єр-міністр України Олексій Гончарук рассказал про многие кадровые изменения в госучреждениях и областных администрациях. Давайте послушаем его. Наше завдання максимально швидко оновити керівництво Національного агентства з питань запобігання корупції. Це дуже важливий орган в системі антикорупційних органів. Ми зробимо, як уряд, максимально все від нас залежне для того, щоб максимально швидко цей орган перезапустити, і він запрацював так, як він мав запрацювати.
Ще кадрові питання. Ми вчора звільнили керівництво Державної служби морського річкового транспорту і призначили виконуючі обов'язки. Там також буде конкурс. Також були призначені, ми погодили призначення, запропоновані нам Офісом Президента. Це Київська обласна державна адміністрація, там замінили очільника обласної державної адміністрації. Призначили Кіровоградську, Луганську, Харківську, Чернігівську обласні державні адміністрації. А вот глава Киевской областной администрации Михаил Бнуайриан ушел в отставку. Об этом он сообщил на своей странице в Facebook, процитировав романа Ивана Багрянова. Давайте послушаем. Ліпше умерти раз, умерти гордо, з незламаною душею, аніж повзати на колінах і вмерти двічі, морально і фізично. Але в першому варіанті ще є шанс взагалі не вмерти. Андрій Чумак, сад Гециманський. Кто это пытался сломать Михаила? Как вы думаете, почему так вдруг он решил уйти? Тому Это що я з ним команда рассыпается? співпрацюю. Я в Київській області займаюся реформою, впровадженням децентралізаційної реформи. Ви знаєте, то я знаю його. Чому і знаю, що це досить таке підготовлена, сильна, компетентна людина. Причому з самого початку він демонструє те, що він вивчає ситуацію в області, в районах, активно починає впливати на це. Де причина там? Десь глибинна якась причина. Але за такий період часу немає претензій, які б ми могли мати на середній ця ланка до голови Київської обласної державної адміністрації. Тому і він брався за роботу. Тому йому десь прикро, в нього душа болить. Але рішення приймає, ви знаєте, що це компетенція президента України. Голови адміністрації, вони входять в компетенцію президента України. Кабінет міністрів лише погоджує або призначення, погоджує, або звільнення, а вибір за президентом України. Звісно, що причому це по Київській області, це 6-й губернатор, голова обласної адміністрації після Революції Гідності. 6-й. Це, столичним регіоном, в принципі, так не можна, але так доля склалась. Будемо сподіватися, що пан Чернишов спрацює, досвідчена людина, професіонал, як ви кажете, компетентний в економіці. Подивимося, може і все буде нормально. Как вы думаете, почему так сложилось, да? И раз уж президент Зеленский запустил такой тренд, раньше мы видели, что он просил там руководителей тех или иных администраций самим писать заявление, да, там увольняться и уходить. Но почему такое не происходит с Трухановым, например, с Керносом и так далее? Мабуть, у пана Зеленського немає такого впливу на них, і вони не хочуть залишати свої посади. Не знаю, це їм вирішувати. Мені взагалі пан Гончарук сказав, що вони будуть оцінювати роботу і звільнятися. Я просто, Гончаруку більше якби це все зрозуміло, тому що він доктор філософії у галузі права, як тут ми сміялися вже декілька днів тому над тим, що в нього з'ясувалось такий диплом, як він сказав, недержавного зразка, і я не впевнений взагалі, що в нього освіта. Є в нього там вища освіта яка чи ні? Як він може оцінювати інших, якщо він сам не має певної освіти? Оце на цьому проблема, і правильно мій колега сказав, що зараз кадровий голод і беруть з того, що є. Тому і в нас так в країні зараз простий приклад, який людям найближчий. В тому році картопля коштувала 10 гривень, зараз 20. От вам відповідь на всі питання і взагалі. Оце людям ближче, а не хто там, як вони керують. Давайте перейдем к международке, к обсуждению интересных новостей, касающихся нас, в том числе и в международном пространстве. Продвижение в подготовке встречи в нормандском формате нет. Об этом рассказал помощник президента Российской Федерации Юрий Ушаков. Давайте послушаем, что он сказал. Нас дещо непокоїть ситуація, яка створилась після того, як певну роботу провели політичні радники лідерів нормандського формату між собою. Потім їх домовленості були закріплені рішенням контактної групи в Мінську. Зараз, я б так сказав, особливого просування в контексті підготовки запланованої зустрічі в верхах нормандського формату не спостерігається, хоча бажання провести таку зустріч у всіх сторін є.
Есть, говорит, желание во всех сторон Ушаков, но как-то оно не видится. Как вы думаете, вообще заинтересована ли Россия после таких заявлений встречи в нормандском формате? Как это продвижение нет? Якщо волею Господа Бога вся влада в Україні сьогодні зосереджена в руках нашого президента Зеленського, ну це випадково. А на тому боці вся влада винятково зосереджена в руках президента Росії. І він приймає відповідні рішення. Які в нього плани, ніхто не знає. Але, на мій погляд, треба все одно рухатись, степ-бай-степ. Треба рухатись для того, щоб почати перемовини. А почати перемовини один на один, кажуть, ні, це не варіант, обов'язково в якомусь форматі. І цей формат поки що є нормандський. На превеликий жаль, пан президент Америки, пан Трамп, відмовився приймати поки що участь. Але буде підстава, от такі речі, от така затримка, буде підстава для Зеленського при майбутньому візиті до Сполучених Штатів Америки знову повернутися до цього питання. Але обов'язково не зупинятись, а треба йти далі для того, щоб знайти якусь ниточку. Ну а вот как? Россия говорила, подпишите формулу Штайнмайера, да, там, и встретимся в нормандском формате. Окей, подписали. Потом сказали, разведите войска, да, сейчас готовится к разведению войск в Золотом, хотя там ежедневно стреляют и так далее. Так состоится ли тогда вообще нормандский формат? Ви розумієте, що це така замануха, цей нормандський формат. Росія використовує... Скільки ще условій може? Скільки завгодно. От стільки, скільки пан Зеленський буде погоджуватися, а ми розуміємо, що пан Зеленський – це недосвідчений політик, тим більше на міжнародному рівні, а Росію не треба недооцінювати в цьому плані. А далі буде, а давайте дасте воду в Крим. А давайте ви взагалі відмовитесь від Криму. А давайте ви ще щось зробите. До тих пір, доки ми будемо поступатися, от треба розуміти головне. Росія, оці всі перемовини, коли ти погоджуєшся з ними, вона вважає, що це слабкість. Вони цінять тільки силу. Тільки позиція сили, от раніше ніхто нам такого не висував. Конкретно на всіх міжнародному рівні казали, Крим український, Донбас український, тільки на наших умовах, контроль і все таке інше. Ніхто не висував ніяких нам зайвих умов. Всі йшли і нас тому підтримував увесь світ. Коли всі бачать, що ми зараз пішли на поп'ятну і почали уступати агресору, агресор повертається в ПАРЄ, агресор повертається Росія всюди, її долучають до переговорного процесу, на нас уже тисне Франція і Німеччина і так далі. Ну вот давайте смоделируем ситуацию. Нормандский формат, значит, Меркель, Макрон, Зеленский, Путин встречаются, садятся за стол. А что предлагает Зеленский? Как вы думаете, есть что предложить нам? В нього є, він же ж казав, стати на коліна і домовитись десь посередині. Мені цікаво, де оце буде посередині. Це буде по Київ там, чи по Львов, де вони ця середина буде? Ну да, учитывая, что в России сказали, что Крым вообще не хотят обсуждать. Так що будуть обсуждати? В Мінських угодах, а вони є, вони сьогодні діють, там все написано, їх треба реалізувати. І якщо хочете, от, для реалізації, от те, що була умова відведення військ, там і таке інше, ну, я б поїхав би в зону з учасниками безпосередніх збройних сил і з вояками нашими, домовився і відвів би війська, безпеку населення забезпечив би силами СБУ і поліції, але весь світ би побачив черговий рейс. Це вже не Порошенко, який там, він не може на нього там слухати і дивитись, президент Росії. Це вже інший президент. Так як же ти дієш? Тому я б зробив би так. Извините, саме головне... я вынуждена вас перебить, потому что сейчас экстренная новость появилась. Бывший министр аграрной политики Украины Тарас Кутовой погиб в результате крушения вертолета в Полтавской области. Вертолет, за штурвалом которого находился Кутовой, направлялся из Киева. В настоящее время известно только об одном погибшем. И, как мне подсказывают режиссеры, с нами сейчас на прямой связи пресс-секретарь ГСНС Полтавщины Светлана Рыбалко. Светлана, здравствуйте. Так, добрый вечер. Светлана, да, расскажите, пожалуйста, о подробностях трагедии на Полтавщине. Так,
Так, до нас зателефонували о 16-й годині. Спочатку повідомлялося про падіння саморобного літального апарату поблизу села Тарасенкове Оржицького району. Також повідомлялося про те, що під час падіння літальний апарат загорівся. По прибуттю було встановлено, що сталося падіння вертольоту Робінсон-44. І внаслідок цього падіння загинула одна людина. Особа наразі встановлюється, працюють працівники Національної поліції. По особі поки що не можу стверджувати, що це за людина загинула, тому що офіційного підтвердження в нас ще немає. Вертоліт слідував із міста Київ до Полтавської області, і для ліквідації наслідків авіаційної події від Державної служби з надзвичайних ситуацій залучалася і особовий склад, і техніка. Пожежу було локалізовано о 16:55, ліквідовано о 17:21 хвилину. Наразі наша техніка і люди перебувають на місці, але всі слідчі дії стосовно причини та загибелі людини встановлюють працівники Національної поліції. Скажите, а вот средства массовой информации пишут, что это министр аграрной политики Украины. Можливо, але не буду стверджувати. Понятно. Поки що офіційне підтвердження не прийшло. Я не можу стверджувати, що саме він загинув на місці. Спасибо. Світлана Рибалка, речниця ДСНС Полтавщини, була з нами на прямому зв'язку. А гості нашої студії Андрій Полтава, блогер, Владимир Удовиченко, гражданский деятель. Дуже дякуємо вам. Дякую вам. Дякую вам. Я передаю эстафету. Буквально через 5 минут смотрите новости на украинском языке. Не переключайтесь, оставайтесь с Первым Крымско-Татарским. Права людини на території окупованого півострова. Як захищати громадян